На Тернопільщині погода знову капризує. Надмірні снігопади та ожеледь небезпечні як для водіїв, так і для пішоходів. Сьогодні автоінспектори запевняють, аварійна ситуація на дорогах Тернопільщини стабільна. Проте переконливо просять кермувальників бути уважними на проїзній частині. На дорогах області заторів в русі не відбулося, але ж звертаючись до водіїв, хотілося б ще раз наголосити, щоб водії були максимально обережними, так як проїзна частина може бути слизькою, не здійснювати різких маневрів, не здійснювати різкого гальмування, вибирати безпечну швидкість руху, враховувати дорожню обстановку, щоб в подальшому уникнути дорожньо-транспортних пригод. Василь Барановський каже, що наразі автошляхи області у належному стані. Дороги зараз в нормальному стані, дороги розчищені, такі, які дають можливість безперешкодно рухатись транспортним засобом. Інспектори дорожнього руху закликають водіїв при погіршенні погодних умов не сідати за кермо авто без особливої потреби. Це допоможе уникнути аварійності на дорогах та забезпечити безперешкодне пересування громадського транспорту.